Ну, ми сьогодні прям самого ранку говоримо про естетичну красу, про квіти, а читання книги – це теж краса душевна, так? Про це ми будемо зараз вести мову. Дозвольте, я представлю нашу гостю. Валентина Фляк, бібліотекар відділу обслуговування, користувачів Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Доброго ранку! Доброго ранку! Я нещодавно прочитала інформацію, що найбільш кращий сезон для читання – не взимку, а влітку. Що найбільше читають влітку. Чи правда це, чи ні? І перше запитання, і друге, ми будемо давати поради нашим телеглядачам, що почитати, тому що час ще є, літо ще є, де взагалі і взимку можна читати ці книги. Ото топ 6 книг, які треба прочитати влітку. Будь ласка, вам слово, доброго ранку. Доброго ранку. На перше питання я можу сказати, що читачі нашої бібліотеки і взимку, і влітку. Я цілий рік читають. Ми не помітили такої якоїсь великої розбіжності між літнім і зимовим читанням. А що почитати влітку? Ну, ми традиційно як мінімум два рази на рік робимо такі підсумкові огляди. Тобто ви не просто відбираєте ці книги, а відбір – це читацька симпатія, правда? Це читацька симпатія. Це симпатія не тільки наших читачів, а і читачів, можна сказати, усього світу. Це літературна критика, і позитивна, і, може, з якимись зауваженнями. Це ім'я автора. Це, врешті-решт, може бути такий штрих, який характеризує книгу певною мірою, як наклад цієї книги. На сьогоднішній день, тут я додам, що книжки всі нові. Ми часто користуємося такими оглядами і пропозиціями, тому що тут якби подвійний результат. І новинку просуваємо. От, ну, таким чином нашим читачам подаємо інформацію. І в той же час вивчаємо, що це справді за новинка. В перерві, чекаючи нашої розмови, оглядаючи книги, цікавий відбір. Я сказала, що ви так влучили «Монаха Кіпродаси Феррарі» Робін Шарма. Це моя настільна книга, яка просто зі мною, ми супроводжуємо мене все життя. Тобто дуже цікавий відбір. Ну, давайте з неї давайте і почнемо. З неї, напевно, і розпочнемо. Це не тільки ваша улюблена настільна книга. Річ у тім, що коротесенька, Робін Шарма канадець. Корені має індійські, це прізвище зрозуміло. Популярний надзвичайно у всьому світі, як психолог, лектор і професіонал, який допомагає будувати чи покращувати особистість, стосунки. Так, так. Оця саме книга, вона давно вже бестселером стала. Просто у нас вона появилася недавно, тому що ми чекали саме український переклад, український варіант. І ми знали, що ми з цією книгою вгадаємо, тому що книги такого плану обов'язково повинні бути в бібліотеці. І наші читачі це підтвердили. Перекладена 46 мовами світу. Так, і українською теж приємно. Тут треба сказати, треба сказати, що наш книжковий ринок, я згодна тут із Максом Кідруком, що у всьому треба бачити позитив. Він не поганий, він не хороший, він просто розвивається. Розвивається досить нормально. Так, ну що, крокуємо далі? Крокуємо далі. Наступне видання, яке вибрали наші читачі. Теж доволі цікаве. Да. Ми ці видання розмістили в основному за п'ятибальною системою, тому що ми просимо на новинки давати відгуки читачів, легесенько олівцем зробити поміточку, ну, щоб не дуже плутатися, це п'ятибальна система. Грегорі Девід Робертс. Книга, яка, ну, скажімо так, уже кілька років, ну, 14-й і 15-й точно, як у нас часто посилаються на інтернет, просто розірвала інтернет навпіл відгуками читацькими від тих, що, ну, вкрай негативні, що єдине призначення книжки, бо вона досить об'ємного формату, єдине призначення цієї книжки, значить, взяти її і стукнути автора по голові. Ну, це
але це так, так буває. Так, так буває. Да, до інших вигуків, що не міг відірватися три доби. І що буду перечитувати ще по декілька так, разів. Да. Австралієць, книга справді дуже суперечлива, але наші читачі поставили їй дуже високу оцінку, тому що вона трошки незвична, вона не схожа. Да, і сюжет, і мова, і сама особистість автора, ну, який став прообразом головного героя. Ну, як це так головний герой? Наркоман, злодій, грабіжник і все. Ніхто не бачить те, що все-таки людина змогла піднятися з безодні. І хоча б в цьому плюс великий книжці. Я думаю, що ви зараз зацікавили наших глядачів, що вони обов'язково прочитають, тому що дійсно дуже суперечлива. Я думаю, що в цьому і успіх. От, так, вона така незвична, суперечлива. Ну і потім багато читачів якраз відмічали сильне враження, яке справляє на них книга. Одні кажуть, що дуже важке враження, а інколи кажуть, що ні, вони ще вірять в світло. Так. Ну тут якраз от найбільше таких. Суперечностей. Наступне видання, яке дуже багато чекали у всьому світі, хоча анонс був в минулому році, ну тут все зрозуміло. Це Харпер Лі, «Пойди поставь сторожа», письменниця, яка написала за своє життя єдину книгу. Цю книгу знає весь світ. Це «Убіть пересмішника». «Вбити пересмішника» вона вийшла вже в українському перекладі. Абсолютний світовий бестселер. Тільки в Штатах накладом вона продана 30 мільйонів приблизно. Перекладена всіма мовами світу. Входить у всі культові списки. Пуліцер зразу після... Написано в 60-му році. Але коли письменниці поставили питання... От письменниця однієї книги, да? Одну книгу написала, за те, яку? Так. Річ у тім, що вона настільки натерпілася, може в неї і були якісь задумки, вона настільки натерпілася, я не буду пересказувати сюжет. Убити пересмішника. Ну, для багатьох цей сюжет знайомий. Просто тема, расова дискримінація і всі ці питання, які пов'язані із стосунками такого типу, вони дуже болючі для людства і для Америки особливо. Тому вона сказала, що після того, що я натерпілася від усього навколишнього світу за вбити пересмішника, то мене ніколи ні за які гроші я не буду продовжувати. Це одне. А друге, вона сказала, все, що я хотіла сказати, я сказала. То для чого ж повторюватись? Ця книга вийшла, тому що вона майже була готова. Всі ви знаєте, що Харпер Лі недавно померла, в лютому 16-го року. Але, так настав час. Книга ця була написана давно. І, точніше, вона повинна була вийти в 60-му році. Але коли вона принесла її у видавництво, редактору чогось більше сподобався розділ цієї книги, і він говорив Харпер Лі цей розділ переробити, і так вийшла книга. Так що, я думаю, що читачі наші раз так довго читали, то отримають. Рекомендовано до прочитання. В нас є ще три книги. Да. Чудові. Я прямо вдячна так нашим користувачам за їхні, радує інколи. Смаки і вподобання наших читачів. І розумний вибір. Трошечки теж книжечка, яка викликала неоднозначні оцінки від того, що як може 40-річний американець щось писати про Другу світову війну? Може. І написав дуже непогано. Ентоні Дор, 43 роки, у віці 33 років почав збирати матеріал для цієї книжки. Книжка, тут немає батальних сцен. Просто війна, як це... це може й не дивно, в багатьох авторів війна була як тло, як фон, як та страшна подія в житті людини, яка висвітлює певні моменти із цього життя. Треба додати, що дуже майстерно обіграно світло у романі. Навіть назва так, трошки, було, да, все те незриме світло. Двоє героїв, сліпа французька дівчинка і хлопчик німецький, засліплений, скажімо так, пропагандою, під час війни намагаються врятувати і себе, і своїх найближчих. Ну і от на такому фоні розглядаються набагато складніші питання для людини. Мені, наприклад, подобається, і багатьом читачам вони відмітили, що тут
Ентоні Дор абсолютно однозначно сказав, що війна – це трагедія, яка нікому не потрібна. Несправедлива, несправедлива, ніяка інша. Війні виправдання немає. Так. Не можна не погодитися. І в нас так. Є ще дві книги, дуже швидко летить так. Час. Наш давайте. Улюблений, наше прекрасне дитя української літератури, тому що не можу без симпатії говорити про Макса Кідрука. Молодець, 32 роки, абсолютно золота медаль у школі, фізико-математична освіта, Стокгольмський технологічний інститут, об'їздив 32 країни світу, автор 12 романів. Молодець, ні на кого не покладає свою роботу, сам. Ніжками по всій Україні, тільки на твердиню було 200 з чимось презентацій. І що відмічають наші читачі, як просто він може розказати про надзвичайно складні речі і як багато таких речей знає Макс Кідрук. Так, дійсно, це дуже дивує. Да. Його дуже багато прикинь відірватися... і чекають з нетерпінням його. Да. Це друга правда. Частина. Читачі наші вже знають, чекали другу частину. Це технотрилер. До речі, в українській літературі та й взагалі на сході, на цій території Макс Кідрук – це засновник технотрилера. Ну, технотрилер – це не просто фантастика, а фантастика, яка може справдитися, причому в 10-5 років. Так що, ну, рекомендуємо. Да, да. Рекомендації тільки знайомий, позитивні і саме за високу професійну. Ну, і останній десерт такий, да, да, наш топ-6-та да. Книжечка. Так, гляньте на цю гарнесеньку, чудову обкладинку. Так. Анатолій Маляров, «Вкус провінції». Надзвичайно висока популярність у читачів. І це підтверджується. Взагалі, мабуть, скоро не буде такого рейтингу в бібліотеці, де б не був учасником Анатолій Андрійович Маляров. Заслужено. 24 книги. В основному вийшли вони в останні два десятиліття. І багато читачів відмічають якраз, дають таку характеристику, що це ті книги, які не могли появитися просто раніше. Письменник, от якби його переклали іншими мовами, я з певністю можу сказати, що його з таким же успіхом читали би в любій країні світу. Неодноразовий переможець нашого конкурсу «Краща миколаївська книга». Його колега Геннадій Молчанов сказав, що за творами Малярова вже можна знімати фільм. Гумор, страх, любов і місто Миколаїв. І це так. Ну, єдине, що багато читачів відмічають, що трошечки не такий настільки сильний емоційний вплив, що вони змушені робити перерву. А потім дочитувати. Я думаю, що наш спільний труд із читачами нашої бібліотеки був корисним. Абсолютно. У всякому разі нам приємно за такий вибір. Ми запрошуємо шановних глядачів у нашу бібліотеку, в бібліотеку імені Марка Лукича Кропивницького. Ну, Антоне Петрівне, я вам дякую. Ви дійсно дуже цікаво розповідаєте і от заохочуєте, що хочеться прочитати після того, як ви рекомендуєте ці книги. Я вчимося в своїх читачів. Так. Ми з ними завжди працюємо в парі. Вам це вдається. Дякую вам. Я нагадаю, що у нас тут в гостях була Валентина Петрівна Фляк, бібліотекар відділу обслуговування Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Отож, читайте, тому що я думаю, що ніде ви не знайдете таку красоту складу слова, як у книжках. Так? Якщо ми маємо півсекунди, вже знаходячись тут в холі, ми з Андрієм Лохматовим півхвилини були разом. І знову ж таки ми отримали ще один відгук. Якраз у мене шантарам лежала. Цікаво, да. Відгук Андрія Лохматова. У вас шантарам в двох томах? Я кажу, так. А у вас? А в мене в електронному вигляді. Ну, я ж, звичайно, як бібліотекар, зразу ж дайте оцінку. А який же ж відгук? Тобто, да. Якщо тут було 4,75, то тепер 5. Завдяки відгуку Андрія Лохматова. Отож, буквально в останній хвилині. Так, читайте, і нам так само цікаві ваші відгуки, ви можете їх або в бібліотеці надавати, або нам, тому що нам завжди цікаво спілкуватися і знати думку наших телеглядачів. Дякую вам, гарного вам продовження дня, читайте, ще раз читайте.